Вітаю! Сьогодні 14 липня. Я зараз знаходжуся у своїх друзів в Верховині, це Івано-Франківська область, і запрошую вас разом зі мною до лісової прогулянки. Ось така гірська дорога. Ліси тут важко ходити, тому що постійно дуже круто вгору, круто вниз. І отам я бачу гриб. Давайте спустимося, подивимося, але мені здається, що то мухомор червоніючий. Дуже крутий спуск, тому кошика я лишила на горі. Ось цей грибок. І продиратися до нього доволі складно. І це дійсно мухомор червоніючий. Гарний їстівний гриб. Ось, бачите, в нього на шапинці такі червоніючі відтінки. І ось ці плямки, залишки покривала, вони завжди брудного кольору. І на ніжці також можна побачити червоніючі відтінки. Ось. Це єдиний з мухоморів, який набуває такого кольору в ніжці, або якщо пошкодити шапинку. Тут от прям у шийки гриба також видно. І загалом на спідничці мають бути відбитки від пластинок, але йому настільки спекотно, мабуть, було, що кільце просто засохло. Хоча, якщо придивитися, не знаю, чи видно вам, ось вони залишки. На мої пальці не дивіться, тому що я вже який день збираю дуже багато зелені і готую. Незважаючи на те, що гриб літній, проте він виявився не хробачливим. Це просто чудово. Я взагалі-то йду збирати чебрець. Його тут дуже-дуже багато. Я полюбляю чай з чебрецю і спецію з чебрецю робити. Але тепер я дивлюся, що може ми з вами, окрім чебрецю, ще й грибів принесемо на вечерю. Це було б чудово. Тепер рушаємо отуди нагору, будемо шукати гриби. Я вірю, що ми з вами знайдемо їх. Проте це не буде легко. У Карпатах доволі часто зустрічається червона бузина. Як бачите, майже середина липня і ягоди вже червоні, а чорна бузина в нас не так давно тільки відквітла. Ягоди червоної бузини отруйні, проте їх використовують для зовнішнього застосування. Настоянки роблять. Принаймні про це я читала в книзі травника Рима Ахмедова. І як можете побачити, китиці у червоної бузини, вони такі, як віничок. А у чорної бузини ось така парасолька була з синьо-зелених ягід. Дуже гарні. І це їжа для птахів. Неймовірно гарний ліс. Це все ялини. Навіть трапляються ще й ягоди чорниці, хоча тут їх називають афини. З кущика неймовірна смакота та користь. До речі, гілочки чорниці можна збирати, сушити на чаї. А навесні можна і до салату додавати, в них нічого отруйного немає. Ягода була не одинична, тепер у мене руки не тільки в траві. І знову красень, мухомор червоніючий. Дуже смачні гриби, мають трохи солодкуватий смак. Ох, як глибоко сидів. А, цей вже хробачливий. Бачите, там, де поточили його хробаки, він весь такого винного кольору. Але сподіваюся, що шапинка буде не хробачливою. Зазвичай вони не ростуть по одному грибочку, але погода була не дуже сприятлива для грибів. Дощі пройшли нещодавно. Будемо сподіватися, що це не єдині гриби, які тут є. Бачу ще один гриб. Давайте подивимося.
Саме за цим грибом трохи праніше. Навіть чіпати його не буду. Бачите, якого кольору вже пластинки. Проте я бачу отам от щось. Зараз подивимося. По дорозі бачу, виглядає моховичок, проте він вже не дуже файний. Тому рушаємо до того гриба, якщо то гриб. На жаль, то не гриб, проте я бачу ось молоденький грибочок. Також мухомор червоніючий. Я не особливо сподіваюся, що знайду тут якісь інші гриби. Трохи пізніше вони. Так, давайте подивимося. Не хробочливий. Прекрасно. Прекрасно. І тепер, щоб ви розуміли, де я лишила речі. Хоча, мабуть, камера так не передає, наскільки крутий тут схил. Це вже цікавіше. Бачите, 2 грибочки. Тут такі умови, що або знімаєш, або збираєш. Тому показую вам внизу, що це також мухомор червоніючий. Зараз вже 18 година, проте тут знову трохи чорниця зустрілася. Яка ж я буду мама, якщо не назбираю трохи свіжих ягід дитині? І я так подумала, що сьогодні ми можемо з вами приготувати корисне морозиво. Я збиралася його зі смородини готувати, яку зібрали. І вже заморозили. Але будемо, мабуть, із чорницею також готувати. Яка це буде смакота. Чим далі вгору я йду, тим ліс стає більш такий густий. І як бачите, тут от молоді ялини. І скоро маю вийти на полонину. Якщо ви чуєте там дзвоники, це корови вже вертаються додому. І тут галявинка з суницями. Так, зараз вам покажу. Ось такі маленькі лісові сунички. Дуже запашні. Я вирішила заглянути під ялини. Бачите, того красення. Мухомор червоний. У нас зазвичай в Трускавці мухомори червоні з'являються десь в кінці серпня. Тут липень місяць. І ось вони, червоні мухомори. Цікаво, чи є тут білі гриби. Будемо шукати з вами. Поруч з ялинами тут природні такі зарості з ялівця. Ялівця звичайного. Ось зелененькі ягоди. Ягоди у ялівця 2 роки дозрівають. І на одному дереві можуть одразу зустрічатися вже майже чорного кольору дозрілі. І ось такі зелені. Ось я тут бачу зрілу ягідку. Зараз вам покажу. Ось. Так, в моїх руках, мабуть, не дуже добре вам видно. Вона дуже-дуже запашна. Така лісова спеція. Проте, якщо є проблеми з нирками, то ялівець не можна. Просто красень. Червоний мухомор. Ну, давайте, поки інші гриби не зустрічаються, подивимося і на нього. Ой, а поруч малесенький. Так, червоні мухомори нас не цікавлять. Якщо бачите, там он ще. Зазвичай, дуже часто поруч з червоними мухоморами можуть зростати білі гриби. Проте поки що я не бачу. Але знаю, що їх вже знаходили одиничні. Пошукаємо. Дуже гарні тут зарості папороті. Саме це папороть-орляк. Його дуже легко розпізнати, тому що він зростає одиничними ваями, такими листами. І навесні молоді пагони збирають і вживають в їжу. Коли листочки ще не розгорнуті, і вони до 20-25 см у довжину. А взагалі в листя папоротя орляка можна замотувати м'ясо, рибу, і так довше зберігається.
має антибактеріальні властивості. Взагалі дуже цікава та корисна рослина. В мене є декілька відео на каналі саме про папороть орляк. Якщо вам цікаво, можете подивитися. Вам не видно суниця. Так, вона дуже дрібна. Проте яка ж краса. Ось ці жовті квіточки. Це перстач прямостоячий. Або в народі називають калган. І саме його коріння збирають і використовують як лікарську рослину. Можливо, ви чули, настоянку роблять калганівку. Це з цієї рослинки. Також поруч, що тут цікавого є. Ось цей листочок, наприклад, це бедренець ломикаменевий. Зараз я покажу вам. Десь я тут бачила ось ще бедренець. Вже буде зацвітати. І що цікавого в цій рослинці, те, що прикореневі листочки мають ось таку форму, чимось нагадує листя пастернаку. А вже на стеблині листя потоншується і от вже на горі схоже на листя кропу. І квітне білими парасольками. Абсолютно їстівна рослина, їстівне пряне листя, стеблина жорстка, квіти мають солодкуватий присмак і трохи пікантну таку гостринку, а також коріння раніше збирали, сушили і додавали, коли борщі, готували супи, перші страви. І це давало і аромат, і плюс поліпшувало травлення. Тому що взимку, ви знаєте, ми харчуємося більш крохмалистими продуктами. Відноситься і до лікарських рослин, і до їстівних. От і як тут зупинитися? Я вже розумію, що скоро день буде добігати кінця. У мене ще багато планів. Як же ж не зібрати ці вітаміни? Суниця дуже корисна ягода. Оце я видерлася на цю галявину. Так що, бачите, звіробій квітне, королиця, волошка, дуже багато чебрецю. Він тут усюди. От. Такий запах тут неймовірний стоїть. І зараз я вам покажу карпатську красу. Просто неймовірно. Сьогодні нарешті сонячно. Хоча зранку було похмуро, падав дощ. Тому я до лісу вийшла тільки ось вже ввечері. Надзвичайна краса навкруги. Що цікаво, комарів нема в лісі. Проте і грибів не дуже є. Ось цей красень чебрець я зараз буду збирати. Який же ж він запашний. Підмаренник справжній. І тут якраз біля мене є лівець. Як я і казала, можна побачити і зелені ягоди, які будуть стиглими наступного року. І ось темно-сині цього року. І ось на цій ягідці дуже добре видно ось такий трикутничок. Ось ягоди такого ялівця ми збираємо. А також голочки у ялівця звичайного, у того, якого їстівні ягоди, вони розташовані по 3 такими мутовочками. От, якщо ви побачите, по 3. Ось. Це характерні такі ознаки саме цього ялівця. І якщо хвоя, глиця ялини, сосни, модрини, ялиці їстівна, то хвою ялівців не вживають. Навіть не знаю, що першим збирати, чебрець або ягоди суниці. Чебрець зручніше збирати ножицями. Отак от можна зрізати, а потім просто вибирати цю траву, яка там буде.
Незважаючи на те, що я люблю все перебирати в лісі, але тут я просто оберемками нарізала чебрець, склала, і ввечері або завтра вже мене очікує такий медитативний процес перебирання чабрецю. Але я вирішила назбирати в цей час краще трохи більше суниці. Тут вона була така крупна. І тепер давайте рушаємо далі з цієї чудової галявини. Покажу вам просто неймовірне різнотрав'я. Скільки тут його. Не знаю, чи почули ви, як співають цвіркуни та гудуть ще бджоли, джмелі. Квітне деревій. Можна збирати. Дуже багато буквиці лікарської, також підмаренника. Звіробій тут вже відквітає. Отакий звіробій я візьму. До речі, ви знали, звіробію потрібно мінімум 4 роки, щоб заквітнути. Тому його краще обережно ножицями зрізати, бо він дуже легко виривається з корінням. А яка ж цілюща звіробійна олійка. Як бачите, навіть якщо не грибний сезон, то дуже багато цікавого в Карпатах. Є на що подивитися, є що позбирати. Я вже показувала свій план по чебрецю, я виконала. І тепер повертаюся до лісу. Зараз початок 8 години, ще доволі світло в лісі. І можна спробувати ще трохи грибів пошукати, щоб було посмажити на вечерю. У мене тут трохи грибів. Це сироїжка. Ой, вже недобра сироїжка, шкода. Давайте на інші подивимося. Що це за гриб? Такий репаний, цікавий. Моховик, може? Ні, це боровик червононіжковий. Бачите, він вже посинів від дотику. Ніжка в нього такого яскравого кольору. Він гіркий. О, а це що за грибочок? Це малесенька лисичка. Якби не той гриб, я б її точно не побачила. Бачите, тут лисички тільки-тільки одиничні з'являються. Так, ось ще грибочок. Це вже схоже на мухомор червоніючий. Перевіримо. Так, це він. От бачите, в місцях, там, де були хробаки, почервоніння. Там далі ще один гриб. Давайте подивимося. Взагалі, по таких лісах нічого кращого гумових чобіт немає, на мою думку. Так, ще один мухоморчик. Може, щось ми тут і пообрізаємо, бо ніжка м'якенька. Ось, бачите. Але я візьму. Може, щось можна обрізати буде. Так, це вже мені подобається, доволі грибне місце. Так, а що то? Гриб чи то камінчик? Бачите? Камінчик. А так хотілося, щоб був грибок. Поки що більше нічого не бачу. Проте наскільки ж гарний ліс. Особливо в променях сонця, яке заходить. Я сказала боровик червононіжковий, але насправді болет червононіжковий, цей гриб. Майже 2,5 години я гуляла цим чудовим верховинським лісом. Розумію, що треба вже вертатися. Покажу вам доволі трохи грибів, проте вони є. Трохи чорничного листа собі до чаю, а також дітям ягоди. Спробуємо приготувати морозиво корисне. Звісно, якщо вони не захочуть з'їсти це просто ягодами. І мій чабрець, улюблений чабрець.
А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що збирали. Готувати будемо просто. Посмажимо гриби і спробуємо їх посмажити з чабрецем. Якщо ви дивилися, я смажила гриби з м'ятою, і це вийшло дуже-дуже смачно. Тому я гадаю, що з чабрецем буде не менш смачно. Швиденько їх помиємо. Тепер швиденько гриби наріжу зручними шматочками. Це прям ідеальний, нехробачливий. Поки я тут гриби нарізаю, моя помічниця Мирослава мені листочки від чабрецю відділить. Ой-ой, цей дуже хробачливий. О, отак пообрізаю. Хоча б посмакувати трохи було. Гриби я буду спочатку тушкувати просто з додаванням води, а потім в кінці приготування додам вершкове масло та чабрець. Для морозива в мене тут заморожений банан. Ягоди б краще також, щоб були заморожені, але вже як є. Бачите, вони трохи прим'ялися, тому мити, звісно, я їх не буду. І зараз просто подрібнемо блендером. Ось така краса в нас вийшла. Це неймовірно смачно виходить. Прикрашаю пелюстками чорнобривців та білої конюшини. І можна смакувати, особливо охолоджує в таку спеку. Воно дуже солодке. Я вже майже вся випарувалася, тепер додаю сюди вершкове масло і листочки чабрецю. Мухомор червоніючий сам по собі дуже смачний гриб, ну принаймні, якщо вам він смакує. А в поєднанні з чабрецем та вершковим маслом надзвичайна смакота. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі.